Добробачення збирає друзів. Понад 50 учасників з різних районів Одеської області зустрілись у центрі Лиманщини у Доброславі, аби поділитися найгарнішими емоціями від щирого серця. Не дивлячись на раптову зливу, яка трохи налякала гостей, свято пісні все ж розпочалось. Просто небо на сцені організатори влаштували необхідне обладнання та забезпечили звук. Про номінації та умови конкурсу каже режисер свята Добробачення Валентина Степанова. Дуже багато районів приїхало сюди з усіх куточків нашої області. Проходить він в двох номінаціях – до 14 років і 14+, необмежено. У Добробаченні беруть участь як сольні виконавці, так і колективи – до 6 осіб. Конкурс було оголошено місяць тому, і відразу ж розпочалася реєстрація виконавців. Про членів журі та деякі цікаві моменти з організації заходу докладніше розповіла голова Доброславської селищної ради Людмила Прокопечко. У нас професійне журі, у нас головою журі заслужений артист України Павло Мрижук, серед членів журі Олександр Чекмарьов. Перед виступом з деякими конкурсантами поспілкувалася наша знімальна група. Ви одна будете на сцені чи хтось вам буде допомагати, підтримки, група якась? У мене будуть всі ці дівчата, вони будуть мене підтримувати. Лично я вибрав пісню «Океан Ельзи», «Не питай». Мені кажеться, дуже душевна пісня і інтересна, людям подобається. І вторая пісня на англійському мові «Imagine Dragons Believer». Я буду петь «Країна мрій» і «Дощик». А чому вибрала саме ці пісні? Ну, тому що сьогодні буде дощик, ливень, а «Країна мрії» мені посовітувала моя вчителька. Мені до душі припала пісня «Україночка, росиночка» та «Караока Україна», і я їх сьогодні буду з радістю співати. Були на святі досвідчені артисти з народного ансамблю «Визерчанка», якому, до речі, виповнилося 10 років. У нас драйвові українські пісні з танцями. Візірки часто проходять, всякі мероприємства, так? І ми завжди участвуємо. Про учасників та рівень організації заходу висловився член журі конкурсу Добробачення, фіналіст телешоу «Голос країни 2018» Олександр Чекмарьов. Давайте вспомним, що був дуже-дуже сильний дощ, і їм прийшлося дуже сильно все швидко реорганізовувати, що було достатньо швидко зроблено. И все равно остались довольны. Конкурс проводился бесплатно, что было очень приятно и для конкурсантов. При этом была денежная премия. Сами победители были очень... И те, кто заняли первые места, естественно. И мне очень понравилось, там был акапельный гурт. Вони пели українські попурі. За умови конкурсу, після підрахунку балів в обох вікових категоріях 14 і 14+, журі обрало 3 третіх, 2 других, 1 перше місце, а також гран-прі. Володарями гран-прі стала 14-річна Маргарита Комісарова з Великодолинської музичної школи та Дмитро Павлюченко з Першотравневого, 22 роки, студія «Мелодайн». Вони поділили між собою грошову премію у 5 тисяч гривень. Щиро вітаємо переможців!